Як утилізувати шини екологічно, швидко та недорого, знає столичний школяр Данило Коваленко. Яку технологію винайшов хлопець, розповість Катерина Сривкова. Такі звалища є у кожній країні. За рік людство викидає на смітник понад мільярд зношених шин, і лише 20% з них переробляють. А усі наявні методи переробки або задорогі, або дуже шкідливі для атмосфери. Розв'язанню саме цієї проблеми 17-річний Данило Коваленко присвятив 3 роки свого життя. І каже, вдалося. Хлопець винайшов новий метод утилізації. Це поєднання використання низьких температур та ультразвукового випромінювання. У лабораторії Даня показує, як працює технологія. Спочатку охолоджує гуму рідким азотом до стану крихкості. Так її легше розбити. Але замість молотків у методі хлопця застосовують ультразвук потрібної частоти та потужності. Ультразвук у нас діє як величезна кількість дуже інтенсивних таких молоточків, які розбивають гуму до стану гумової крихти. У підсумку утворюється гумова крихта та металокорд, який відфільтровують магнітом. А крихту можна використовувати повторно у багатьох галузях. Американці закатують у асфальт, виробляють гумові покриття, такі якось це, наприклад. Воно використовується на спортивних майданчиках, бігових доріжках і так далі. І в нафтопереробній промисловості також. Ми оцінюємо, що переробка 1 тонни шин буде обходитися у 3000 гривень. Науковці розраховують, що 1 тонну шин можна буде переробити за 1,5-2 години. Та зі слів фахівця, головна інновація не у швидкості технології. Вона дуже екологічна. Ми все це робимо в охолодженому стані, тому це ніяких нема викидів цих надлишкових цієї перероблення резини в атмосферу. І це, саме найголовніше. А ось такий вигляд має готовий апарат, який працюватиме за технологією Данила. Цю презентацію хлопець готував для олімпіад. За плечима у нього їх уже понад 500. Цієї весни юний винахідник взяв гран-прі на міжнародній олімпіаді з екології у Кенії. Свою технологію хлопець запатентував і вже має пропозиції від закордонних фірм. Каже, мріє розв'язати світову проблему утилізації шин раз і назавжди. Катерина Сривкова, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал Інтер.